Зазвичай місцеві не приходять. В Сутківцях це, мабуть, все-таки рекорд з того, яка кількість прийшла місцевих. Із самого ранку біля Свято-Покровської церкви в Сутківцях кипить робота. Волонтери та місцеві жителі косять траву, прибирають біля церкви, виносять сміття зі спорожнілого храму. Вперше з 2019 року, коли відбувся перехід до Православної церкви України, сюди має доступ релігійна громада. Ми дуже їм вдячні. І ми дуже раді, що для нашого села приїхала така велика кількість людей, що вони нам так допомогли. Ми дуже багато прийшли судів. Ми дуже це все. Нас унижали, нас всяко казали, що ми українці нас називали, нас показували пальцями, де ми йдемо, на українці пішли. Із нашої церкви вивезли все. Обрізали батареї, обрізали криницю, які ми цю церкву своїми грішми, ми все допомагали, нас не лишили нічого. Дуже ми раді, сьогоднішнього дня дочекалися, що прийшли сюди, що вже ми тут попрацювали трошки всередині, дуже було негарно, дуже закапарено, так було негарно. Зайшли в цей храм, я побачила пустоту. Але полегшення в душі, радість, що ми стоїмо тут з українським прапором, і ми, українці, ми щасливі, будемо обмовитися українською мовою. Як волонтерка сюди приїхала жителька Хмельницького Євгенія Заварач. Каже, відвідувала цю церкву кілька разів раніше. Тут взагалі дуже красиве місце. Тут, коли потрапляєш, ти відчуваєш себе гармонійно з усім світом. Тому я хотіла сюди приїхати. Ми сьогодні спробували тільки з чорна прибрати те, що накопичилось. Далі буде справа за спеціалістами, за реставраторами. Теперішній настоятель храму, отець Захарій Залізний, каже, Сутковецька громада була однією із перших в області, які переходили до Православної церкви України в 2019 році після отримання Україною Томосу. Але процес був складний, він був одним із перших, але на сьогодні ми маємо результат і він втішний, і позитивний. Коли я прийшов сюди, то, знаєте, мене навіть не було слів, просто якийсь сум, тому що церква не просто старіла, її 500 років, її вбивали. Цвіль, копоть, люди неохайно ставилися. З його слів, днями тут вперше зазвучить молитва українською мовою. Організаторка Толоки, директорка Малієвецького музею Анастасія Донець каже, прибирання – це перший етап до відновлення пам'ятки, яка поступово починала руйнуватись. На сьогоднішній день церква там поштукатурена дуже жорстоко бетоном, чого не можна допускати. Дах дірявий, він прохудився за багато років. І цвіль, пліснява, страшний конденсат, і дірявий дах, і голуби, які окупували церкву. Це такі основні проблеми, які є на сьогоднішній день. Ми не можемо займатися самоуправством, тому що є відділ охорони пам'яток. Це церква пам'ятка національного значення, потрібно все узгоджувати, щоб готувати, шукати гроші на проект реставраційних робіт і терміново їх починати. Проте те, що церква всередині порожня, не проблема, каже Анастасія Донець. У нас досить є меценатів, друзів по всій Україні, які допоможуть нам наповнити церкву гарними, красивими, можливо, антикварними речами, тому що таки церква – пам'ятка культури. Ця церква достойна культових творів на церковну тематику, на релігійну тематику, тобто це мають бути твори мистецтва. Нагадаю, в травні цього року в церкву зайшли працівники Хмельницької райдержадміністрації та виконавча служба, зрізали замки на церковних воротах та дверях храму. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.